Чернігів, вулиця Кропивницького. Це історія про те, як можна випадково потрапити на вулицю, якщо хочеш вийти з району Лісковиця, не тим шляхом, яким туди зайшов. Був на вулиці Варзара і на пляжі біля озера. А коли став шукати новий шлях виходу з району, то випадково потрапив саме на цю вулицю Кропивницького. Цікаво стало подивитися на ще одну Чернігівську вулицю садибного типу. Вулиця Кропивницького виявилася дуже тихою, затишною, симпатичною. Спочатку пішов ліворуч, щоб подивитися на будинки і дорогу. Буквально в 50-70 метрах побачив два величезних дерева, а на них є таблички про те, що це багатовікові дуби і охороняються вони законом. Далі повернув в напрямку Болдиної гори до вулиці Іллінської. Сама вулиця Кропивницького забудована приватними будинками в один і два поверхи. Є тут і старовинні дерев'яні будиночки. Вузенька дорога вкрита асфальтом, і по ній їздять автомобілі місцевих жителів. Тротуарів тут нема, але інтенсивність руху авто настільки мала, що ходити прямо по дорозі досить безпечно. Написано: багатовіковий дуб охороняється законом. І на цьому дубі табличка, що це багатовіковий дуб і охороняється законом. Названа вулиця ім'ям українського видатного митця Марка Лукича Кропивницького, актора, режисера, драматурга. Він жив у 19 столітті. І тоді він створив у місті Єлісаветграді, зараз це Кропивницький, відому в Російській імперії театральну трупу коріфеїв, яка з великим успіхом гастролювала у столицях і по багатьох містах Російської імперії. А перейменування цієї вулиці відбулося у 1960 році. З тих пір вона і називається вулицею Кропивницького.